декабре 1240 года монгольские войска хана Батыя разорили дотла Киев. И история Киевской Руси или Руси Киевского периода завершилась. Але історія міста і давньоруського півдня продовжилася. Спочатку під владою монгол, як і на півночі, а згодом під владою Литви, що вже відрізняло долю південного регіону. Із литовського періоду в Києві ми чаще всього спомінаємо замки на Замковій горі і Магдебурзькому праві. Але сюжетів у цьому періоді вистачило б набагато пригодницьких книжок, не гірших за лицарські історії Айвенго і Чорної стріли. С вами программа «Артефакты», мы, ее ведущие, Денис Васильев и Владислав Дятлов. Беседуем с академиком Петром Толочко о вехах и деятелях Киева и Южной Руси за часы панування тут Великого князівства Литовского. Доброго дня, Петро Петрович. Вітаю, Денисе. Добрый день. Ви знаєте, трапилася нещодавно у мене ситуація на екскурсії. Екскурсант відверто зізнався, людина вже досить доросла. Каже, зі школи пам'ятаю Київську Русь, головні події, імена, хронологію, знаю Хмельниччину, а от між ними якесь, каже, у пам'яті провалля. Але це ж дуже багато, це 400 років від Батия і до початку Хмельниччини. Коли Київ був присоєднений к Литві? Когда? Ну, речь Посполита. Это еще Рюрикович, да? До Литвы? Чи до Литовского, ну, до Литовского княжества, князівства. Так, а Киев же ж не був у нас долучен. У нас же було ж Галицько-Волинське. Да. А Киев же не входив. Кажуть, що входив. Кажуть? Це історики мені такі питання поставили. Ну, тоді я не знаю, тому що я вважав, що він не входить. А це десь 15-17 сторіччя. Хто і коли дав Києву Магдебурзьке право? Не пам'ятаю, чесно. В Києві є Замкова гора. Чому вона так називається? Замкова, ну, можливо, був замок якийсь, ну, це. А який? Не можу сказати, не пам'ятаю. Ну, двоє, по-моєму, ну, Роман Всеславович, да, ні. І Данило Галицький, здається. Литовське князівство. Це до ляхів. Коли ж він був приєднаний? 16-17 сторіччя. Ну, тут не скажу точно вже. Магдебурзьке право, це було у нас литовське правління. Якщо не ошибаюсь, 1400. Могу ошибатися. Коли Київ був приєднаний до Литви? А, так, Київ. До Великого князівства Литовського, це було Данила Галицький, 1200, я не пам'ятаю, 13 століття. Як виник литовський період і чому? Як случилось так, що ми із Київської Русі, або з Древньої Русі, вдруг стали частю Великого Литовського княжества. Цікаві це століття і цікавий період, і в ньому багато є таких моментів, які заслуговують на те, щоб і люди їх знали, і щоб ми про них говорили. Справа в тому, що після того, як татаро-монгольський смерч пронісся по території давньої Русі, по суті була зруйнована давньоруська держава. Не тотальна, ясна річ, але державна система, система управління, все практично було винищено. Смерч пронісся по наших землях і пішов, то далі почалось поступове відродження. Після Київської Русі гарна
описані в наших вітчизняних хроніках. А тут уже в литовські часи нам доводиться користуватися більшою мірою тими хроніками литовськими, польськими. І вітчизняне літописання велось, але велось в Володимирі Волинському, в Галичі в кінці 13 століття, а потім також замерло. Слід уявляти собі, що Русь того часу – це багато-багато-багато князівств. І виникають два конкуруючі центри. Один центр, який збирає давню Русь, спадщину Київської Русі, територіальну, земельну – це Литва. А другий такий конкуруючий центр – це Москва, але не одразу. Бо на півночі Русі перші князі після Батиєвої навали, старші на Русі, мали титул київських. А потім це були великі володимирські князі, йдеться про Володимир на Клязьмі, на Володимиро-Суздальщині. Формувалася така державність північно-східної Русі, і продовжувала жити ця традиція Рюриковичів, і вони зберегли цю традицію аж до Федора Іоановича. Але от монгольські хани, розуміючи, що це єдина держава була колись, єдиний простір, кілька разів їм видавали ярлики на Київ і на всі давньоруські землі. Один раз це Ярославу Всеволодовичу, а інший раз це Олександру Ярославовичу, Олександру Невському. Перший із них ще до монголо-татарської навали був справді великим київським князем і сидів тут і правив в 1239 році. А Олександр вже був просто такий титулярний великий князь. І цей титул давав йому право на володіння всією цією давньоруською спадщиною, але він, очевидно, вже не міг міняти центр, політичний центр своєї держави і покинути Володимир на Клязьмі і переселитися в зруйнований Київ. Активна політика галицько-волинських князів вже після монгольської навали, вона сприяла тому, що укладалися династичні шлюби з сусідами – Угорщиною, Польщею, Литвою. І тому, коли пересіклася ця династична гілка, то родичі пред'явили претензії на відповідні території, передусім на Галичину та Волинь. І синхронно із цим відбувалася взагалі консолідація литовців, тому що народ це існував ще за часів Київської Русі. Але консолідувалися вони саме тому, що їм з півночі, з початку 13 століття, загрожував Тевтонський лицарський орден. Вони створили свою державу і почали приєднувати навколишні землі. Існує дві точки зору в історіографії, коли, власне, приєднали литовці Середнє Подніпров'я. Була традиційна тривалий час версія про те, що це сталося 1321 року, але зараз з'ясувалося, що це пізніший такий історіографічний міф. Він у літописах, але ця інформація пізнішого походження. І насправді вже великий князь литовський Ольгерд у 1362 році приєднав Київ з Подніпров'ям і виграв велику битву проти Орди. Відбулося це тоді, коли в самій Орді почалися усобиці. Це війшло в історію як Велика Замятня. За один рік змінилося 5 ханів. Це у 1361-му. І це був дуже зручний момент для приєднання цих територій. Київ якийсь час був підпорядкований і золотоординцям, і литовцям. І тільки згодом, потім, після кількох перемог над монголо-татарами, зрештою, тут стабілізувалася ситуація, і ми опинилися в цій юрисдикції Великого Литовського князівства. Так і трапилося, що ми перейшли із того незалежного давньоруського блискучого періоду, про який ми з вами говорили неодноразово тут, у цій студії, уже в таке узалежнене, напівавтономне існування в системі
Великого князівства Литовського. 9/10 територій цього князівства – це були наші слов'янські, руські, давньоруські землі. Литовці взяли від східних слов'ян практично все, що можна було взяти позитивне. Навіть мову. От, литовська метрика написана давньоруською мовою. І литовці говорили, що ми старини не рушимо, а нового не вводимо. Ну, це не зовсім так було, але, в принципі, от таке лояльне відношення, ставлення до тих людей, які стали їхніми підданими, в Великому князівстві Литовському справді було. Угу. Що стосується уже періоду Річі Посполитої і нашого підпорядкування вже напряму полякам, то от такої лояльності вже не було. Завдяки приходу Ольгерда Південна Русь раніше позбавилася монгольського іга, ніж Русь Північна. Південно-Західна Русь, вона випала із протекторату Золотої Орди значно раніше, ніж Північно-Східна Русь. Але пояснюється це кількома причинами. Ну, по-перше, це була далека окраїна давньоруських земель, на яку монголи не мали сил поширювати свою таку регулярну владу. Були баскаки, були наїзди, були перепис населення, яке податкове. Але це все-таки була далека околиця. Друга причина – те, що піднімалося в силі Велике Литовське князівство. І, зрештою, від монгольської зверхності чи монгольського протекторату визволилися не ми самі, а визволило нас Велике Литовське князівство, як державна інституція, організація. І справді ці кілька бит, Наворсклі там і інші, це очолювалися Великими Литовськими князями. Як свою собственність. Так. А Північно-Східна Русь мусила визволяти себе сама. І Дмитрій Донський в 1380 році розбив полки татарського хана. І теж почалось визволення. Тут спрацьовує ще фактор меншого зла. Бо ми визволилися від татар, щоб потрапити в залежність, повну залежність від Литви. І хоча залежність незрівнянно була лояльнішою і не такою обтяжливою для населення південно, для русичів давніх цього регіону, але все ж таки не своя власна держава. В ці часи, от в ці століття, чотири століття, в тому числі і в польський період, формувалась наша українська народність. Люди забули про Київську Русь і відроджувалися вже на основі того, що було в їхніх сусідів. В Литві, в Польщі, частково в татар. Народжувалася та нова якість етнографічна нашого українського народу, яка вже значною мірою розійшлася і з своїми корінням, от, з тою Київською Русі, і з Північно-Східною Русі, оскільки вона вже була відмежована. Як в це час Київ виглядить? Є дві такі точки зору на те, як Київ продовжував своє існування. Одна, яка говорила, що, да, зрештою, нічого страшного з Києвом не трапилося, там, ясна річ, був погромлений, був трошки спалений, але лишався більш-менш в такому задовільному стані, і храми продовжували існувати.
Інша точка зору, така більш об'єктивна, мені здається, що Київ все-таки був сильно розгромлений. Ну, за моїми підрахунками, в Києві часів Київської Русі було десь близько 5-10 тисяч населення і близько 9,5-10 тисяч садиб, дворів. А коли Плано Карпіні проїжджав, то він ледве нарахував 200 будинків. Верхня частина Києва була повністю розгромлена, якось менше була, очевидно, розгромлена нижня частина, Поділ. Але це не значить, що тотально. Ну, життя в основному перемістилося на Поділ. Але Поділ – це також величезний район був. В часи Київської Русі тут вже було 200 гектарів площі. В цей час формується новий центр адміністративний Києва на Замковій горі. Замок князівський був збудований, в якому проживали і князі, в якому проживав потім пізніше і воєвода польський Адам Кисіль. Він в народі називається Киселівка, бо там сидів цей воєвода київський. Петро Петрович, у кулуарах ви згадували про те, що існував колись проєкт відновлення замку на Київській замковій горі. Зберіглася іконографія цього замку. Замок був досить складний. По периметру гори були дерев'яно-земляні укріплення, вал і стіни, і були палаци там всередині цього замкового обійстя. Малюнок Вестерфельда добре відображає у 1651 році забудову замка, не лише його вежі і стіни, там був палац воєводи, в замку було кілька церков. Ну, є і малюнки, але є і описи, детальні описи. Люстрації Київського воєводства. Люстрація Київського замку, з чого він складався. В кількох саженнях була одна башта від іншої. Мені здається, це архітектор Петро Юрченко такий був. Він піднімав цю тему, щоб відновити замок на Замковій горі. Із цієї ідеї нічого не вийшло. Не вийшло з багатьох причин. По-перше, ідея ця, як кажуть, не володіла масами. А не стільки масами, як сильними світу цього. Бо це надзвичайно велике і дороге будівництво, і це треба було такої державної підтримки. А по-друге, багато хто говорив, що якщо почнемо будувати замок на Замковій горі, то ми перебуровуємо культурні шари, і зрештою потім для археологів не залишиться матеріали для такого дослідження, послідовного дослідження історії Старокиївської гори. І так нічого і не вийшло з того. А хіба не можна було б зробити так, що та половина гори, яка сьогодні відкрита, зробити там хоча б половину замку, до речі, як приблизно це зроблено, не вся цитадель у Батурині, а лісова частина, де цвинтар 19 століття, залишити так, заповідником, і ставити замок не копаючи, а використовуючи такі технології конструкції, щоб легко можна було розібрати, не ушкоджуючи шелі. Очевидно, все можна зробити, але треба, щоб це щоб було бажання. Колектив якщо, професіоналів і воля. Якщо, так, якщо в радянські часи на це не було, скажімо, державної волі, то в незалежній Україні така воля мусила би бути, правда? Пустирем виглядає ця знаменита гора, але ж протягом 300 років від Ольгерда до Адама Кисіля це була резиденція литовської, потім польської влади. Це велика сторінка, дуже насичена нашої історії. І з точки зору містобудівної, це була б нова така домінанта, яка прикрашала і Поділ, і ланцюг. Це був би такий розкішний атракціон, куди б екскурсанти їхали
з усієї Слов'янщини. Бо замок був цікавий в архітектурному відношенні. Ну і гору в порядок привели. Да, ну, гора, вона зрештою не псує ландшафт і своїм зеленим клином, який знаходиться в місті. Але якби відродити цей замок, то справді Київ би набув такого значення екскурсійного центру ще більшого, ніж сьогодні. Якби якась архітектурна група взялася за реалізацію цього проєкту, то це абсолютно реально. Але треба, щоб держава підтримку зробила. В Києві є відомий пам'ятник Магдебурзькому праву. Как известно, Магдебургское право было дано Киеву во время литовского господства. В чем выражалось это Магдебургское право? Ну, Магдебургское право – это такая юридично-экономичная констанция, згідно з якою міста мали економічне самоврядування і зв'язки економічні з іншими регіонами, навіть країнами. В Європі це Магдебурзьке право було досить поширеним явищем. У нас воно, я точно не пам'ятаю, скільки міст у нас було, містам було надано Магдебурзьке право, але Києву десь в 1495 році, здається, правда, от, таке право було дано. Ну, це іноді на Заході говорять, що Магдебурзьке право є юридичним підтвердженням існування міста. От було юридичне право, значить, вже починається історія міста, бо юридично це закріплено за містом права самоврядування і економічної такої свободи. Ну, можливо, ми трошки по-іншому розглядаємо початки міського життя, не зв'язуючи його з Магдебурзьким правом, бо якщо говорити про міста Північної Русі або Північно-Східної, там взагалі Магдебурзького права не було, то що, міст не було. Да, і так, вже так, много віков Київ був до цього. Так, не можна. Да. Але от, справді Магдебурзьке право в Києві було, от там пам'ятник над Дніпром Магдебурзькому праву. Іноді його вважають, що це пам'ятник хрещення Русі. По-різному вважають, він був поставлений досить пізно, це вже на початку 19 століття, архітектором Меленським. Ну, на Подолі була ратуша, був магістрат, от, міське самоуправління. От, зміст цього Магдебурзького права, така незалежність від верховної влади, князівської в даному разі, потім воєводської, міської общини. Вона має свій магістрат, своїх войтів, управителів, свою ратушу. І розпоряджається цією економічною правовою діяльністю. Домонгольська Русь, славна іменами, Ольга, Владимир Красносолнышко, Владимир Мономах, Ярослав, монументальні фігури цього періоду. Звісно, в литовському періоді таких ми не знаємо, але імена людей, видаючихся того періоду, звісні. Це Володимир Альгердович, який 1362, понад 30 років був князем київським. І от за Володимира Альгердовича почалось таке відродження. Альгерд в першому шлюбі тримав доньку вітебського князя Ярослава, Марія Ярославна, в нього була дружина. І отже, Володимир Альгердович, по суті, наполовину литовець, наполовину слов'янин, русич. Потім після нього був його син Олександр Алелько, як він увійшов в історію.
Лелька Володимирович. А потім ще після нього був Сім'єон Лелькович, вже внук Володимира, який реставрував і відновив Успенський собор Києво-Печерського монастиря. І там були такі навіть епітафії, які свідчили, що, що саме він фундатор відродження. От подивися, богомольцям говорять, подивися на цей храм. Ось він був відроджений Семеном Лельковичем після запустіння, руйнування монголами. Був знаменитий митрополит Кіпріан. Він був митрополитом київським і всієї Русі, часто жив в Москві, але наїжджав в Київ. При митрополиті Кіпріані в Києві був створений такий київський псалтир в кінці 14 століття. Абсолютно розкішне видання з ілюмінаціями на полях, і це показувало, це свідчило, що в Києві лишилася традиція цього літописання. Постаті ми знаємо, ми не дуже знаємо таку послідовну щоденну історію. Важливо, можливо, підкреслити для наших глядачів, що Київ хоч був і розгромлений, і хоч в кінці 13 століття із Києва митрополит Максим переїхав зі своїм митрополитчим двором Володимир на Клязьмі, але традиційна роль Києва як митрополії продовжувала існувати. І коли один із митрополитів Володимирських подав прохання в Константинополь, щоб Константинополь легалізував переміщення Київської митрополії в Володимир на Клязьмі, і зрештою патріарх це зробив, але підкреслили, що якщо Київ залишиться в більш-менш задовільному стані, то ми вважаємо, що Київ є першим сідалищем митрополії Київської, а другим є Володимир. Київ продовжував лишатись таким сакральним центром православної віри і православ'я всього на постдавньоруському просторі. Петро Петрович, якщо владичество здесь, в Києві, було литовським, чому, коли позже, вже в 17 веке, починається освободительна війна, вона йде проти Польщі? А ми вдруг в це время вже в Польщі, правда? Да. Как, мы, как нас передали? По наследству, что ли? Справа в том, что Великое князівство Литовське и Польша на певному этапе своего развития, они объединялись в единую державу, в Річ Посполита, так звана. Великий литовский князь одружився з польською княжною і, зрештою, став королем Польщі Ягеллон. І відбулося оце об'єднання. Воно напів таке родинно, бо передичалися двори, споріднилися між собою. Але також, ясна річ, і державно-політичне об'єднання. Ну, важко сказати. Ну, очевидно, для того, щоб була більш міцною, щоб була могутньою. Зрештою, це була Європейська імперія, Річ Посполита, яка стала. І після того об'єднання Польща поступово почала інкорпорувати оці всі землі Південної Русі під своє адміністративне керівництво. І таким чином вийшло, що після Люблінської унії і до козацьких часів ми вже були такою нероздільною польською вотчиною. Тут були польські воєводи, управителі, тут були польські господарства, кляштери католицькі по всій території Південно-Західної Русі.
І, по суті, Польща розглядала цю частину вже як свою особисту власність. Тому конфлікт між козаками і Польщею був. Він почався ще далеко до Хмельницького, але Хмельницький вже його завершив таку визвольну війну і відірвав. Патріарх Константинопольський отдавал Киеву особую честь почитания, как кафедре, которая здесь была изначально. А вот в государственническом смысле, какое отношение к Киеву было в литовском государстве? Відношення було таке, як сюзерен, там сидить вільно, і підданий Володимир Альгердович, а потім і всі наступні князі були в системі Великого Литовського князівства на правах удільних князів. От такий. Ну, так, як в Київській Русі був Київ, і були Чернігівське князівство, там, Волинське, Галицьке і так далі. Мені не цілком зрозуміло, як так трапилося, що Володимир Альгердович, знаходячись в системі Великого князівства Литовського, очевидно, ну, в системі політичній, адміністративній і економічній також, заходився карбувати свою монету. І, зрештою, де він взяв срібла так багато, щоб карбування це здійснити, а це досить потужне було карбування, яке розходилося по всій країні, по великій країні, Великому князівству Литовському, яке в окремі періоди сягало навіть до Чорного моря. Тому, очевидно, залежність була співвідношення сюзерен і васал. І, зрештою, це співвідношення і привело до того, що на якомусь етапі після Симона Лєльковича литовські князі визнають за нащадками Альгердовичів права на Київ, але вже не як на князівство, а так, як на володіння. А в 1471 році, здається, вони ліквідували князівство і лишили тут просто воєводство. Тому от така синусоїда розвитку після монгольського Києва була від розгрому і занепаду до підняття, і потім до поступового зменшення ролі Києва в історії Великого князівства Литовського. А уже потім, коли Річ Посполита, то там і зовсім було упосліджена наша роль. Петро Петрович, Пересопненське Євангеліє, на якому присягають президенти Незалежної України. Воно написано всередині 16 століття на Волині, ще перед Люблінською унією, котра об'єднала Литву і Королівство Польщі. Ми можемо вважати, що серед найбільш відомих артефактів, ну, там, наприклад, рельєф різьблений кам'яний рельєф часів Симеона Олельковича для Успенського собору Лаври. От можна вважати, що Пересопненське Євангеліє – це найголовніший артефакт саме литовської доби для нас, для Південної Русі. Очевидно, можна так сказати, тому що Пересопненське Євангеліє – це був такий елемент національного культурного самоусвідомлення і відродження. Недарма автори цього твору, Григорій Пересопницький і Михайло Санекський, писали там, що вони пишуть це Євангеліє
в перекладі на руську мову, ну, руська... Українізована вже, фактично. Староукраїнська така. Вона ще мало була староукраїнська, але окремі слова, там елементи, вислови були для ліпшого вирозуміння людського. Вони переслідували мету, щоб Євангелія читав широкий загал. Не тільки із амвонів церковних його читали, а й щоб люди читали, і тому вони робили там пояснення деякі. Воно не абсолютно канонічне, і потім по ньому заборонили його використовувати. Але це було таке явище, це було явище європейського масштабу, бо в цей час в Білорусі Франциско Скорина також перекладає на руську мову і також з цією метою, щоб руські. І в цей час в Західній Європі, в Німеччині Лютер перекладає на старонімецьку мову. Тому це явище такого відродження, коли до священних письмен люди стали звертатися як до письмен, які повинні бути зрозумілими для широкого загалу. Тому пересопницька Євангелія, я думаю, це явище в нашій історії. Факт, що його взяли, до речі, мало хто знає, а віце-прем'єром тоді був Сергій Комісаренко. І Сергію Комісаренку я порадив взяти пересопницьке Євангеліє. Сьогодні практично ніхто про це не знає, як він там уже доніс це до Леоніда Кравчука, я не знаю. Але факт лишається фактом. Іноді були курйози, бо виставляли не оригінал, а передруки. Але потім оригінал також. І сьогодні в видавництві АДЕФ «Україна», яким керує Шпак Ігор Володимирович, ми разом всі, це з благословіння Блаженнійшого Володимира, при активній підтримці президента Національної академії наук Бориса Євгеновича Патона і за нашої участі, ми зробили фототипічне видання пересопницького Євангелія. Один в один, так, як в оригіналі. Факсимільне, тобто, да? Факсимільне. Факсимільне, так. Да. Ми в один в один. І виявилося, що це видання отримало широкий резонанс. Раптом Великобританська Королівська бібліотека захотіла, щоб воно в них було. Інші країни. Ми возили це пересопницьке Євангеліє на Афон. Ми возили його в Елатську православну церкву. І таким чином пересопницьке Євангеліє сьогодні стало символом двох відроджень, я б так сказав. Відродження того 16 століття, європейського такого широкого відродження, і відродження нашого українського, нинішнього, незалежного, суверенного. Це справді символ України, яка почала народжуватися. Лицарі, замки. Все те, до чого ми звикли, коли читаємо про історію країн Західної Європи, це все багато в чому також і про Україну литовської доби. Вивчайте історію разом з нами. З вами була програма «Артефакт». До нових зустрічей!